Нагадаю, напередодні голова Верховної Ради Володимир Рибак підписав закон про амністію учасників вуличних протестів. Документ уже передали в адміністрацію глави держави. Щоб закон набув в чинності, його ще має підписати Віктор Янукович. Після цього у протестувальників є 15 днів, щоб звільнити адмінбудівлі в Києві і регіонах, а також розблокувати вулицю Грушевського. Якщо ці умови виконають, усіх затриманих учасників акції протесту амністують. Якщо ж демонстранти і далі блокуватимуть органи влади, амністії не буде. Стежитиме за виконанням закону про амністію Генпрокуратура. Напередодні у відомстві заявили, що для цього створюють спеціальну групу. Усього, за даними ГПУ, під час масових акцій протестів було затримано 234 людини, із них 140 арештовані.